намалювали матерів медсестер такими, якими їх бачать. У столиці провели флешмоб до Міжнародного дня медсестри. У 30 столичних лікарнях розмістили малюнки дітей-медиків. На них матері постають у образах супергероїв у захисних костюмах або ж янголів, що рятують життя пацієнтів. Дехто, беручи приклад зі своїх мамусь, вже навіть визначився із майбутньою професією. Ну, мені подобається, що мама працює на швидкі. Я думаю, в майбутньому теж буду працювати на швидкі. Щоб було легше, щоб вона була здорова, щоб там всіх, кого вона лечить, всі видужали. Ми вибрали цю професію, допомагаємо людям і стараємося. Як можемо, так і стараємося.